Бій Катерина Олегівна, спеціалізована загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 7. Цьогоріч золоті медалі отримають 79 дітей, а срібні медалі отримують 45 випускників закладів загальної середньої освіти. Підтверджували вони також під час проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Деякі діти не змогли підтвердити, тому, на жаль, сьогодні не отримають медалі. Цьогоріч медалі отримають найбільше учні-випускники 17-го ліцею, 1-ї гімназії, технологічного багатопрофільного ліцею, 1-ї школи та колегіуму.